Шановні друзі, ще одну тваринку врятували лікарі клініки «Рудой кіт». Це скаут, це дівчинка. Її везли з Луцька, наша читачка Єлена, підібрала на трасі в тяжкому стані, з двома переломами серйозними. Лапки вже прооперували, ось ви бачите, вона на них стоїть. Тобто, я думаю, що на 100% відновиться і можна буде скоро її забирати на реабілітацію, але при умові, що ви адекватна людина, що ви дасте документи, напишете розписку, і ми будемо контролювати подальшу судьбу тварини на протязі, ну, мінімум півроку. Всім бажаю вдалого дня, дуже дякую лікарям клініки «Рудий кіт», дякую Єлені, котра везла на автівці це щеня з Луцька, з траси, без втручання, щеня би загинула жахливою смертю і дуже довгою. А так воно живе і буде радувати нових хазяїв. Всім дуже дякую. Цінуйте життя, допомагайте тваринкам. Шановні друзі, в клініці «Рудий кіт» ще одне порятування з Луцька. Наша читачка Єлена везла це щеня з двома переламами лапи, передньої лівої та задньої лівої. На задню лапу встановлена конструкція, але операція дуже була вдала. І ви бачите, тваринка невдовзі після операції вже стоїть на лапах. Це дуже-дуже гарний прогноз. Я думаю, що вона на 100% відновиться і буде бігати ще швидше, ніж до аварії. Вона була збита автівкою на трасі, і наша читачка везла її з Луцька одразу до клініці. Поки везла, ми домовилися з клінікою, і невдовзі, через деякий час, тваринку прооперували. Вітаю, друзі, клініка «Рудий кіт», Київ, Науки 78. Дуже шукаємо новий дім. Через декілька днів можна вже забирати на реабілітацію при умові, що ви будете відправляти. Ви будете доліковувати собаку. Можна вже безпосередньо десь на місці, не обов'язково в рудому коті.